Ми можемо розпізнавати, і Господь нам дає таку заповідь, що дивіться на плоди, дивіться на діла їхні. Якщо я не можу зразу розпізнати, значить я придивляюся, а що, які їхні діла. Щоб розпізнати ворога, нам так само це потрібно. Які їхні діла? І чітко в 18-му вірші апостол говорить: марне базікання. Розумієте зміст того слова? Намарно. От щось говорить, от марне, про базікав, та? Воно, ну, взагалі, як кажуть, з гуся вода, взагалі не тронуло. Ви бачите їх? Ви бачите їх? Та бачимо. Вони ще й виспівують. Навіщо ви виспівуєте? І так незрозуміло, що ви говорите. Що оце всі літургії і так далі. Хіба не марне базікання їхнє? Та марне. Тому що люди з чим прийшли, з тим і виходять. Ніхто їм нічого не надав, ніякої допомоги. Це є ознака отих хмар бурих, гнаних і так далі, оті всі епітети, що я вам читала. Ваалові слуги. Марне базікання –